Перехрестя. Чотири дороги. На їхньому перетині – істина. Мобілізація автівок, парламентські ініціативи, збільшення кількості електрокарів в Україні, міжнародний ринок торгівлі транспортними засобами. Це ток-шоу «Перехрестя» з Христою Равлюк. Сьогодні говоримо про те, як забезпечити фронт необхідними автомобілями. Представити гостей нашого ток-шоу, як вихід із російського ринку реалізаторів автомобілів вплинув на економіку країни-агресорки, розкаже Олег Пензен. Вітаю вас, виконавчий директор економічного дискусійного клубу. Дякую, що ви сьогодні з нами. Знає переваги електрокарів над автівками з двигунами внутрішнього згоряння. Вітаємо, Олег Нагорний, CEO команди ChargeSpy, провідний експерт ринку електричних машин. Дякую, що ви сьогодні доєдналися до нашого ефіру. І ми очікуємо пані Ларису Кура, співвласницю автошколи «Зебра». Сьогодні день вишиванки. Свято, яке нагадує про нашу самобутність і незалежність, багатовікову історію і неповторну культуру. І нині пам'ятаємо, що наші захисники боронять країну, щоб кожен і надалі міг носити національно вишиту сорочку. Саме завдяки нашим воїнам вона вбере для своїх нащадків історію не лише минувщини, а й історію нинішніх перемог, сили духу та емоцій нашої єдності. На мені вишиванка моїй колекції, яка одна з вишиванок моєї колекції, який приблизно 80 років. Свого часу я її купила в одної бабусі в Карпатах і дуже пишаюся тим, що в моїй колекції також є і ті вишиванки, які передаються з покоління в покоління, тому що вишиванка – наш генетичний код. 24 лютого – той самий рік. Ворожа армія підступно та жорстоко розпочинає наступ на Україну. Найхоробріші йдуть боронити державу. Найпоширеніше прохання військових у ті дні – допоможіть із машинами. Члени Всеукраїнської асоціації автомобільних імпортерів та дилерів закрили велику частину потреб українського війська. Детальніше розповідає голова асоціації Олег Назаренко. Майже всі автосалони віддали весь наявний запас автомобілів Збройним силам. Uh-huh. Я особисто брав участь в деяких акціях. І лізинговою компанією OTP Leasing ми передали Андрій Павлушин. Я брав участь, бо звернулись до нас бригада Андрія Білецького. Ми передали там близько 80 автівок лише. Тобто, загалом було передано більше 8 тисяч автівок лише членами асоціації. Причому оформлялись, не було часу, згідно закону, оформляти документи. Тобто, проводити, по закону має бути проведена оцінка, має бути рішення місцевої адміністрації. Передавали, там прямо на колінах писали розписки. Ну, зрозуміло, така була ситуація. І зараз на протязі 2 років ми займаємося навіть, щоб створити все-таки облік, правильно оформити документи. Звичайно, мови про повернення цих автівок нема. Деякі автівки вже, на жаль, знищені. Військове авто має в один бік везти їжу і боєприпаси, а в інший – евакуювати поранених. Для таких цілей не кожен транспорт підходить. Як зробити так, щоб машину цивільного міг використовувати захисник – почуємо. Ті автівки, які зараз йдуть на фронт і мають іти, вони повинні бути на заводі, перероблені під бойові дії. Наприклад, ми з вами розуміємо, що аербек, подушки безпеки, да, вони для мирного життя дуже добрі, да, врятують життя. Але на фронті, якщо біля цього автомобіля просто розірвується снаряд рядом, аербеги спрацюють, і машина буде заблокована. Зрозуміло. Крім того, є РЕБи, да? Радіоелектронна боротьба. І на сьогодні можна цими засобами РЕБ
просто вивести, заблокувати цю автівку, якщо в ній будуть наявні електронні сучасні системи, які на сьогодні працюють. Тобто подушки безпеки, аербеги, всяка електроніка, вона не потрібна на фронті, воно має бути знято. Такі автівки мають бути доопрацьовані, наприклад, тими ж непробиваємими шинами, мають бути, може, броньовані. Тобто специфіка. На заводах потрібно замовляти саме автівки для фронту. Повну версію інтерв'ю з головою Всеукраїнської асоціації автомобільних імпортерів та дилерів Олегом Назаренком дивіться в ефірі ТАК ТВ о 19-й вже цієї суботи. Рада вітати в цій студії Ларису Кура, співвласницю автошколи «Жебра». Дякую, що ви сьогодні, пані Ларисо, з нами. Панове, тема така в нас сьогодні доволі цікава. Пані Ларисо, у вас гарна вишиванка, тому і зі святом вас. Пане Олеже, чому міжнародні автомобільні виробники не постачають авто українському фронту напряму? Вже почули версію пана Олега. Що думаєте ви з цього приводу? Ну, дивіться. Тут же ж є декілька дуже таких цікавих моментів. Момент перший. Коли ми з вами говоримо про міжнародних виробників автомобілів, в них в програмі їх випуску без замовлення, то, що вони випускають в межах своєї серійної програми, там немає автомобілів, які теоретично підпадають під те, що говорив пан Олег. В чому є момент, власне, чому і посталося питання про необхідність їх допрацювання? По-друге, ніхто нічого не робить безкоштовно. І коли ми з вами говоримо про допомогу на сьогоднішній момент Україні, яку вчиняють наші партнери, то треба розуміти, що кожна дія, кожна скажімо, одиниця допомоги воєнно-технічної, вона оплачується або з Європейського фонду миру, або виділяються кошти з бюджетів країн, або з бюджетів Євросоюзу, або з бюджету Сполучених Штатів Америки, для того, щоб оплачувати подібні речі. Ну, тобто, ми маємо з вами розуміти, що ніхто нічого нам не передає безкоштовно. Тобто, все це зрозуміло, але ми ж оплачуємо, просто вони Дивіться, коли мова йде про перелік тих, скажімо, зразків воєнно-технічної допомоги, яка нам йде, то там в першу чергу йде те, що дійсно стоїть на озброєнні на сьогоднішній момент європейських армій, армій Північно-Атлантичного співдружності, Сполучених Штатів Америки. І, до речі, ми ж з вами бачимо, та броньовані хамери в Україну ж надходили. Але це машини, які знімаються з експлуатації в країнах, які передають нам ту чи іншу техніку. Взагалі, от як працює ця система допомоги? Ну, от ми всі з вами знаємо ту ситуацію з виділенням законом Сполучених Штатів Америки 61 мільярда Україні. З тих 61 мільярда 36 мільярдів доларів пішло на підприємства військово-промислового комплексу Сполучених Штатів Америки, які мають виробити сучасну техніку, яка замістить для Пентагона то, що він виводить з експлуатації і передає Україні. Тобто все новітнє лишається в Сполучених Штатах Америки. Нам передається то, воно цілком працездатне, воно нормальне. Воно, зрозуміло, так. Але нове є нове, а БУ є БУ. Пане Олеже, ми продовжимо з вами цю дискусію, пане Олеже. До іншого пана Олега, в мене сьогодні два Олега, можна загадувати бажання. Чи реально поставити військові авто на електричні системи живлення? Реально, але вони будуть обмежені по своєму функціоналу, бо треба розуміти чітко, що все-таки електромобіль – це певний запас ходу, який прив'язаний напряму пропорційно до ємності батареї. І де в польових умовах його заряджати – це… Тут генератор не допоможе. По факту це один виїзд буде електромобіля на передову і все. Можливо, використання технології, яка використовується в електромобілі для інших якихось малопересувних таких транспортних засобів,
Так, можливо. І певні є розробки, в тому числі в Сполучених Штатах Америки. Але, на жаль, зараз ми не маємо інформації, наскільки воно використовується у нас. Але є певні напрацювання, але вони зараз не носять масовий характер. І, мабуть, найближчим часом тяжко буде використовувати їх. Але взагалі перспектива така є, і вона теоретично можлива, тобто в розробці. Так, перспектива є, і, звісно, весь світ зараз рухається в сторону великої електромобільності. Багато виробників заявляють про те, що вони взагалі відмовляються від двигунів внутрішнього згоряння і будуть переходити на цю технологію. Але ж все ж таки це дуже риторичне питання. Ну, власне кажучи, в межах повномасштабного вторгнення, очевидно, воно дійсно риторичне. Пані Лариса, як змінилася кількість охочих навчитися водити автомобіль за час повномасштабного вторгнення? Змінилась. В яку сторону? Збільшилась, зменшилась? Ну, дивіться, учні в нас є. І попит завжди на навчання кермуванню актуальний. Але в нас з'явилося більше жінок. Ну, власне, хотіла запитати, це вже відчувається, так, що це відчувається. Кількість учениць так. значно більша, так. ніж учнів. Так. І це така тенденція після повномасштабного вторгнення. Перепрошую, я хвилююсь. Не хвилюйтеся. Після 22-го року жінки почали більш активно вчитися і на автоматичній коробці передач. Угу. А які статистичні дані? От до повномасштабного вторгнення у вас було там 100 учнів в місяць, умовно я кажу, після повномасштабного стало 200. Ну, можна знаєте, якимись цифрами я порівняти? Я навіть так не можу вам сказати. В нас такої статистики нема. На жаль, ми поки не робили таку статистику. Але можу від себе сказати, що потік зменшився, звичайно. Угу. Дмитро Кожубенко, офіцер секції планування бригади «Рубіж» Національної гвардії України, з нами на прямому зв'язку. Вітаю вас, пане Дмитре. Слава Україні! З героєм слава! Доброго дня, студія! Доброго дня, шановні глядачі! Пане Дмитре, яких автівок зараз найбільше потребують військові? Найбільше для військових підходять авто підвищеної прохідності. От, є перелік вже давно використаних, давно перевірених часом автомобілів. От, по конкретних марках навіть можу вам сказати, які авто найбільше підходять для нас, тому що вони витривалі, вони прохідні. Ну і взагалі чудові машини в ремонті. Прошу, озвучте, будь ласка, що для вас необхідно, які конкретно марки автомобілів? Ну, найбільш добре себе показали такі марки автомобілів, як Toyota Prado. Так, звичайно, це занадто круто, але автівки старіших років, от вони себе добре показують і відносно недорогі. Потім Mitsubishi L200, Volkswagen Amarok, Nissan Patrol, от це такі найбільш підходящі. Також Pajero, Mitsubishi Pajero, от також себе дуже-дуже добре показали. Є, звичайно, ще ряд автомобілів, такі як Nissan Pathfinder, от Nissan Navara, але із ними трошки є проблем в плані їхньої роботи, вони часто ламаються, ну там є свої конструктивні проблеми, які на Донбасі вилазять боком. Наскільки вам необхідно, власне, броньовану техніку? Ми говорили про те, що з гостями в студії є броньована техніка, яка є БУ і приходить нам від наших іноземних партнерів. Наскільки вона виручає вас і наскільки вона є необхідною? Чи краще, власне, українська техніка, яку виготовляє українська броня? Це, власне кажучи, «Новатор», «Козак» чи інші машини. Прошу вас, порівняйте. Все питання в тому, для чого вироблялася дана броньована техніка, яка нам приходить із Заходу або з інших частин нашого світу. Тому що вони в переважній більшості, можливо, там виготовлялися для роботи в пустелі, там,
От, а робота в пустелі і в донбаській грязі – це зовсім різні речі насправді. От, але вони, ну, безумовно, вони хороші, але із ними також є ряд проблем. Ми вже з цим стикалися. Це ходова частина їхня просто часто густо не витримує наших донбаських доріг. Але менше з тим, українська бронетехніка робить дуже-дуже хороші автомобілі, насправді. Перше, вони перевірені вже в боях. От, неодноразово вони рятували життя нашим військовим. Друге питання – це ремонтно-придатність і ремонтно-здатність даних автомобілів. Тому що, якщо це українські автомобілі, то їхній ремонт займає якомога менше часу, тому що всі запчастини вже, ну, переважна більшість запчастин є в Україні, і їх не потрібно чекати дуже-дуже довго там за кордону. Так як, наприклад, інші автомобілі, які до нас приходять із-за кордону, на них часто доводиться тривалий час чекати запасних частин для того, щоб їх поставити назад до строю. Але, знову ж таки, наголошу, що закордонні зразки бронетехніки хороші, що українські. Хоча я, звичайно, більше схиляюся до того, що потрібно розвивати українську бронетехніку, качати, так сказати, левел наших виробників. Та, дякую вам, що, власне кажучи, у вас така позиція зрозуміла, і вона дійсно є мотивована, тому що все українське найкраще. І маю до вас ще одне запитання. Відповідно до нового закону про мобілізацію, у власників тих, яких є два і більше автомобілі, можуть конфісковувати авто на потреби Збройних сил України. Скажіть, будь ласка, чи потрібні на фронті елітні автівки, такі як Мазераті і Феррарі? Це дурня, погодьтеся, тому що перше, ну, звичайному бійцю така автівка не дістанеться, це понятно. Друге, ремонтна придатність цього автомобіля. Ви уявляєте, які це будуть збори військових, там, наприклад, там пост у Фейсбуці, просимо відремонтувати наш Мазераті, де люди подивляться на ці збори і скажуть, блін, чуваки, ну, мало того, що вам їх дала держава, коротше, ви їх ще за державний рахунок хочете ремонтувати. Ні, безумовно, елітні автомобілі на фронті не потрібні взагалі. Не потрібні легкові автомобілі переднього приводу або заднього приводу. Тобто автомобілі, в яких працює лише один міст. Це зайве. Дійсно зайве. Нам потрібні автомобілі повноприводні, які зможуть пройти по донбаських дорогах, по болоту, по цьому донбаському українському чорнозему після дощів. Ось що нам потрібне. Дякую вам за вашу позицію, за те, що роз'яснили. Сподіваємося, що парламентарі дослухаються до наших військових і віднесуть відповідні правки до чинного законодавства. А я, пане Дмитре, дякую вам за те, що ви знайшли час і можливість долучитися до нашого ефіру. І дякую за мужність і за захист. Дякую. Дмитро Кожубенко, офіцер секції планування бригади Рубіж Національної гвардії України, був з нами на прямому зв'язку. Закон про мобілізацію набуде чинності вже 18 травня. А отже, в українців, які мають більш як одне авто, транспорт можуть вилучити на потреби ЗСУ. Повертатимуть машини власникам лише після оголошення демобілізації упродовж 30 календарних днів. Якщо вони, звісно, уціліють. Що думає про цю ініціативу Олег Назаренко – далі. В законі має бути чітко прописано можливість в разі необхідності вилучати саме вантажну техніку, яка потрібна фронту, автобуси, будівельну техніку, яка потрібна фронту, ті ж грейдери будувати, укріплення. І, звичайно, позашляховики і пікапи. Чітко виписати. А цього в законі не є прописано. І отже, відповідно до того, як прописано, з того, що зрозуміла для себе я, будь-хто, от навіть, там, я не знаю, представники ТЦК можуть вилучити в ту саму автівку, умовно, БМВ, якщо вона є друга, да, чи третя в власника на потреби фронту. Чи корисно є БМВ на умовних X7 на потреби фронту? Сумнівне задоволення, мабуть. Ну, ще, це ще воно, скажімо,
скажімо так, більш-менш. А ось, наприклад, та ж п'ятірка або сімірка BMW, або якийсь там Мерседес, не кубік, а звичайний там, умовно кажучи, розкішна машина, вона абсолютно не потрібна. Тому що хто її буде ремонтувати, за які кошти? Угу. Потрібно вилучати в першу чергу автомобілі, які дешеві в ремонті, в обслуговуванні. Тому що власник же не буде їх ремонтувати. Чи готові українці віддати свої автомобілі на потреби Збройних сил та як загалом ставляться до такої ініціативи, розпитували наші колеги в жителів столиці. У мене чоловік служить, і це задіває мене, тому я рахую, що так. Мають віддати? Так. Мене заділо, і мені... Я розумію вибір кожного, але бачити, що інші продовжують жити своє життя і нічого до цього не прикладати, теж так не повинно бути. Я не ховаюся від мобілізації, а по-друге, якщо б уже так робив, то хоч щось би треба було віддати якусь користь державі. Ну, якщо вони не з'явилися, але мали, тоді ну, хоча б щось вони мають віддати. Немає відповіді на нього, тому що в мене така ситуація, що дуже багато хто служить і вже не вертаються третій рік додому. Тому питання дуже складне. Не дуже я з цим згодна, бо хтось автівки заробляє кров'ю і потом, а їх хочуть, да, можна донатити, можна допомагати, але я думаю, хай вони свої автівки віддадуть, краще буде. У мене немає авто, ну, якби було, то можна було б віддати. Готові були б? Да, потрібні грузові або броньовані, так що я не думаю, що там постраждають ті. Які не постраждають? Да. Мажори, де в кого дуже дорогі автомобілі, то їх хіба що продати, да, закупити якусь зброю. З одного боку, я не думаю, що це добре, а з іншого боку, якщо є потреба, то можна пожертвувати, скажімо так. Я не дуже з цим погоджуюся, але якщо є багато автівок, то якусь можна і віддати. А якщо одна? Тоді, думаю, я б не віддавав. Потрібно не тільки автівки забирати, а більше, тому що всі хочуть бути рівними і щоб мати права, але треба пам'ятати про обов'язки їхні, тому це буде правильно. Такими методами все одно не... Люди повинні самі хотіти бути мотивовані. Якщо людина не мотивована, їй нема чого там робити, вона буде тільки заважати. Не мотивована саме йти на фронт? Так. Ну, як ви бачите, наші українці все-таки більшість погоджуються з цим з положенням закону, як не дивно, пане Олеже. Як ви ставитеся до цієї ініціативи мобілізувати автівки на фронт? Ну, дивіться, я не дуже впевнений, що оця виборка людей, що давали інтерв'ю, вона відображає реальне бачення на сьогоднішній момент українського суспільства. Ви не вірите в те, що українське суспільство готове віддавати автівки на фронт? Дивіться, ситуація яка? У нас з вами ж і в старому законі про мобілізацію була ця норма. Зараз просто в тих змінах уточнили деякі речі, причому навіть звузили. Ну, раніше взагалі можна було вилучати без будь-яких питань. Зараз обов'язково це має бути не єдиний автомобіль. Там вводиться питання оцінки, вводиться питання, що має бути прийняте рішення місцевим органом влади у відповідності до переліку, що буде подано в ТЦК СП. Ну і найголовніше, там ця вилучена автівка може пересуватися тільки по тій області, де вона вилучена. Тобто, наприклад, вилучену автівку в Києві не можна віддати, наприклад, напередок. Вона має бути тут. Це пряма норма закону. Так прописано в законі. Так прописано в законі, що вона може використовуватися тільки в тому регіоні, де вона вилучена. У мене є питання, на що це робити з одного боку, але з другого, дивіться, ми з вами, коли уважно подивимося, ми маємо з вами розуміти наступне. Збройні сили мають повністю комплектуватися за рахунок бюджету. Згодні? Ну, тобто, в дійсності, основні видатки, які сьогодні несе держава, вона несе на безпеку оборону. І ну, давайте ми запитаємо хлопців, скільки на сьогоднішній момент за рахунок державних коштів передано тих легкових автівок, які сьогодні працюють на фронті? Жодної. Я думаю, що нуль. Так, всі ті автівки, це є
Ну, то, що передане волонтерами, то, що привезене за рахунок зборів людей. Держава має забезпечувати оце все в дійсності самостійно. Тут же ще такий дуже цікавий момент. Ну, Олеже, але є вже ця норма закону, що будемо з нею робити? Ні, дивіться, ця норма закону була із самого початку, вона ніколи не щезала. Я розумію, але зараз вона от дуже активно активізувалася. І дивіться, технологічно, коли ми з вами говоримо про вилучення цих автівок, там є стільки ітерацій для того, щоб дійти до цього. Тобто це має бути відповідне рішення місцевого органу влади. Ви не вірите в те, що воно буде реалізовано? Я не вірю, так. Дивіться, ще один момент. Свою такий... автівку на фронт ви не готові віддати? Прошу, то в мене вона одна, так що я не підпадаю під закон по-любому. Тут питання в іншому, дивіться. Коли ми з вами говоримо про автівки, вони в дійсності, і тут з Назаренко треба погодитися, вони слабо пристосовані. Тобто мають бути автівки належним чином обладнані, належним чином броньовані. Тобто ті речі, які вимагають відповідних коштів. Але нема таких. Дивіться, я, напевно, не розкажу великої таємниці, коли скажу, що на сьогоднішній момент в концерну «Бронетехніка України» є виготовлена продукція, яку держава не забирає по півроку зі складів. Більше. Чому? Тому що в бюджету нема грошей оплатити і передати вже готову продукцію. Більше того, у нас з вами військово-промисловий комплекс України на сьогоднішній момент повністю забезпечується заказами, відповідними контрактами від Міністерства оборони тільки на 30%. У нас з вами сьогодні виробники зброї виходять з пропозицією до уряду для того, щоб їм дозволили експорт в воюючій країні. Чого? Тому що в бюджету немає грошей для того, щоб вибрати це. Тому, по-перше, забезпечення автівками наших вояків – це точно буде і надалі питанням волонтерства. Угу. Друге, в мене є надзвичайно великий сумнів, що технологічно, швидко будуть організовані відповідні, скажімо, ітерації для того, щоб в когось там вилучати. Тут, знову ж таки, не можу не погодитися з паном Назаренком. Чого? Фронту потрібні вантажні автомобілі, фронту потрібні автобуси, фронту потрібна будівельна техніка. Ну, ми, власне кажучи, навіть військового підключили з зони бойової дії, щоб зрозуміти, що потрібно фронту. Коли ми з вами говоримо про автівки, треба розуміти, що дуже багато машин, які навіть привозять волонтери, вони... дуже сильно потребують додаткових грошей для того, щоб довести їх до ладу. І, на жаль, це величезна проблема. І віддаючи в руки військовому машину, яка після першого обстрілу встане, і на неї треба буде шукати запчастини, яких немає в країні, їх треба буде чекати, шукати. Це величезний мінінгіт для наших вояків. Більше того, пане Олеже, даруйте, я вас доповню. Я пригадую, коли ми приїхали з командою в зону бойових дій, нас пересадили на дуже страшні військові машини, тому що сказали, що наша машина надто яскрава, хоча в нас була там звичайна проста машина, і вона є привабливою для ворога. Тому що коли ворог бачить от таку машину, значить він зразу підозрює, що приїхали якісь начальство. Високопосадовське, умовне начальство. Пані Ларисе, у вашому автопарку теж є багато автомобілів. Чи передавали щось нам потреби ЗСУ? Ні, автомобілі ми не передавали. Наші автомобілі не пристосовані. Для такого вони передні привідні. Як допомагаєте тоді фронту? Ну, в нас є особливий прайс для ЗСУ. Угу. Ми даємо дисконт і завжди запрошуємо на навчання. На навчання ми даємо скидку. Знижки для військовослужбовців. Да, зрозуміло. Да, пане Олеже, у вашому автопарку що з автомобілями для ЗСУ? Чи щось передавали? Чи особисто готові ви, підпадаючи під норму цього закону, передати автівку на ЗСУ? Я користувач електромобіля і власник електромобіля.
Тяжко представити, як електромобіль взагалі зможе на одному дихані доїхати до фронту. А давайте зробимо експеримент. Давайте зробимо. Питання в іншому. Питання, звісно, в тому, що весь відповідальний автобізнес, він максимально донатить на автомобілі, які безпосередньо підходять для фронту. Електромобіль на даний час це, звісно, ну, транспортний засіб, який тяжко уявити на передовій. Навіть от з приводу закону, те, що коментував пан Олег, цікаве питання, чи врегульовано в законі саме категорії. Бо, наприклад, якщо ми говоримо автівки, то треба ділити. Це двигуни внутрішнього згорання, гібридна система. Розчаруємо вас, ваш автомобіль теж можуть конфіскувати. Все підходить. Ні, там немає градації. Ще раз повторюю. Ті зміни, що були внесені зараз і вступають в дію з 18 числа, вони тільки уточнюють ті норми, які завжди існували в законі про мобілізацію. У нас завжди в законі існувала норма щодо мобілізації автомобілів для потреб ЗСУ. Завжди існувала. Так що нічого дивного немає. Тут просто йде певні уточнення. Да, даруйте, так, пане Олеже. Власне, тут є уточнення. Якщо умовно власник автомобіля має їх два або три, то тоді пряма норма дозволяє конфіскувати цих два або три автомобіля і лишити власнику один. От ми намагалися сьогодні... Не конфіскувати. Оцінити і передати на потреби ЗСУ. Безумовно. Саме так. Дякую, пане Олеже, що ви мене... Конфіскація – це абсолютно інакша річ. Виправляєте в межах юридичних термінів. Власне кажучи, ми запрошували сьогодні до нашого ефіру представників МРЕО. Чому? Тому що, за нашою інформацією, на два тижні наперед розписана черга в МРЕО, тому що всі переписують автомобілі на кота. Це відповідає дійсності, насправді, так. Да. У них, я хочу вам доповнити, що навіть було би розписано і на 4 неділі вперед, просто система у них дає можливість максимум на 2 неділі вперед провести попередній запис. Тому якщо б була можливість, було б і 4, мабуть, неділі. Всі масово переписують автомобілі. Так, є таке. Вибачте, дурні повне. Погоджуюся з вами, пане Олеже. Зараз будемо розбиратися, що робити з тою дурньою. Верховна Рада підтримала законопроєкт номер 9083. Він звільняє підприємців, що займаються оптовою та роздрібною торгівлею автівками від перереєстрації. Раніше продавець мав перезаписати машину на себе. Голова Всеукраїнської асоціації автомобільних імпортерів та дилерів каже, якби ініціативу ухвалили раніше, вона б уже значно наповнила бюджет. В Україні, наприклад, у минулому році було продано на вторинному ринку 780 тисяч автомобілів. І майже всі ці автомобілі, вони були продані в тіні, в чорну, без ні копійки надходження в державний бюджет. Чому? Тому що коли автосалон на сьогодні викуповує автівку у громадянина, автосалон змушений поставити його спочатку на облік військкомат, ТЦК, да? Потім поставити на облік в сервісному центрі МВС і при продажу знову зняти спочатку в ТЦК, потім зняти в сервісного центру і лише потім продавати. Тобто на сьогодні це через цю бюрократію ніхто так не робить. Коли автосалон викуповує автівку, на жаль, він змушений просто брати генеральне доручення у продавця, на якогось свого працівника, і потім перепродає. Коли приймуть закон у другому читанні, автомобілі зможуть викуповувати торгуючі організації як товар, а не як транспортний засіб. Він буде знаходитись у нього на зберіганні, він не може пересуватися, не буде працювати як транспортний засіб, але зате не потрібно його ніде реєструвати. Не допрацювали законотворці щодо транспортного податку, розповів Олег Назаренко. З цього року список автомобілів, які обкладаються так званим податком на розкіш, скоротився. Тепер таких 184 моделі, торік було 225. Ви читали список автомобілів, моделей і марок?
які обкладаються податком на розкіш. Так, читала. Там, чому там немає Макларена, немає Феррарі? Це що, не розкішні автомобілі? Чи може просто... Мабуть, ті, хто... їх є просто одиниці в Україні. І ті, хто пишуть закони... О, так, може, ті, що пишуть закони, на них їздять. Ну, і вони свій автомобіль просто прибрали з цього списку. Там ні Феррарі, ні багатьох моделей Бентлі там немає. Там немає по-справжньому розкішних автомобілів. Зато з'явилась Тойота. Угу. Яка, ну, яка дорога, дешева в обслуговуванні і не вважається розкішним авто. Євген Петруняк, народний депутат України, член депутатського об'єднання «Розумна політика», член Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики, з нами на прямому зв'язку. Доброго вечора, пане Євгене. Вітаю всіх присутніх, вітаю всіх глядачів. І ми вас вітаємо, в тому числі з Днем вишиванки. Ви чудово виглядаєте. Пане Євгене, дякуємо і вам. Пане Євгене, дискутували щойно з гостями моєї студії про норму закону щодо мобілізації, яка пов'язана з можливістю вилучення автомобілів, кого їх більше одного, на потреби ЗСУ. Дискусійне доволі питання і в суспільстві. Скажіть, будь ласка, чи обговорюєте ви про можливі зміни до цього законопроекту в парламенті, хоча б в плані положення, щоб зрозуміти, які саме автівки необхідні фронту, тому що, скажімо так, Мазераті, Феррарі і Мерседеси С-класу навряд чи будуть корисними для наших хлопців на фронті. Що думаєте ви з цього приводу? Абсолютно з вами погоджуюсь з тим, що мобілізовувати, ну так звана мобілізація транспортних засобів мала би застосовуватися тільки до спецтехніки або до техніки, яка може за своїми характеристиками технічними допомагати нашим бійцям виконувати бойові завдання. На жаль, в законопроєкті, який був проголосований, ну і вже став законом, ця норма не тлумачиться широко. Ми бачимо, що в засобах масової інформації вже з'являються, скажімо, пояснення, роз'яснення Кабінету міністрів стосовно цієї норми, де вони наголошують на тому, що мобілізації будуть підлягати, власне, ті автомобілі, про які говорю я, та техніка, про яку говорю я. Це є спецтехніка, це є великі автомобілі, які дійсно можуть використовуватися на лінії зіткнення для виконання бойових завдань. Законопроєкт 9083, ініціатором якого ви є. Чому не був проголосований раніше і яким чином ініціатива виведе з тіні ринок вживаних авто? Значить, він був проголосований в першому читанні, це так, ну, називається, за основу. Зараз до нього подана низка правок, які будуть розглядатися на комітеті. Я сподіваюся, що в найближчому часі він буде винесений в зал для його голосування в цілому, у другому читанні. Значить, що цей законопроект передбачає, чому він бореться з тим? Тому що після повномасштабного вторгнення Російської Федерації ринок торгівлі вживаними автомобілями він займав, ну, ключових, скажімо, ланок для наповнення державного бюджету. Якщо я не помиляюся, після торгівлі пальним він був на другому місці. Ну, дивіться, я знаю компанії, які займаються торгівлею вживаними автомобілями, вони за розмитнення вживаних автомобілів за місяць платили десь порядка 15 мільйонів доларів. В місяць це тільки одна компанія. Тобто це дуже суттєва стаття доходів державного бюджету. На жаль, через бюрократичні проволочки, які існували до, скажімо, ініціативи нашої 9083, ринок вживаних автомобілів змушений був шукати різні варіанти для спрощення, скажімо, оформлення, для спрощення ввезення, для спрощення взагалі власне процедури цього бізнесу. Оскільки до цього, ну то в принципі воно зараз так і залишилося, поки ми в другому читанні не проголосуємо цей законопроект. На сьогоднішній день суб'єкт господарювання, який займається торгівлею вживаними автомобілями, зобов'язаний по великому рахунку двічі реєструвати цей вживаний автомобіль. Спочатку хміль приїжджає, він реєструється на суб'єкт господарювання, потім він реєструється вдруге на особу, яка цей автомобіль придбаває.
Плюс суб'єкт господарювання, який займається торгівлею вживаними автомобілями, зобов'язаний двічі брати довідку з ТЦК про те, що власне вони попереджені про те, що цей автомобіль є у власності цієї компанії. Uh-huh. І ось, власне, цей законопроект покликаний усунути ці неточності і допомогти. Ну, якби ці неузгодженості забрати і допомогти суб'єктам господарювання нормально здійснювати без проволочок. Ну, будемо сподіватися, що парламент оперативно проголосує цей законопроект в другому читанні, так. Тому що я так розумію, що в ньому зацікавлені всі сторони, і він є дійсно корисним в тих умовах, яких зараз нам доводиться жити. В умовах війни, яка триває зараз повномасштабної війни, надходження до державного бюджету України від автомобільного ринку стали другими за величиною після надходжень від бізнесу, пов'язаного з торгівлею нафтопродуктами. Чи є розуміння, про які суми йдеться, пане Євгене? Ну, власне, я вже озвучував. Я кажу, це тільки одна компанія, про яку я говорю, вони сплачували до державного бюджету в місяць десь в районі 15 мільйонів доларів. 15 мільйонів доларів в місяць – це одна компанія тільки. Ну, ясно, що вона одна з найбільших в Україні, але тим не менше, це є, ну, це колосальні суми для нашого бюджету і в сьогоднішніх умовах, я вважаю, що... І ще маленьке питання, власне кажучи, щодо розкішних авто. У 2024 році список розкішних автомобілів скоротився на 41 модель. Чому? Які, власне кажучи, підлягають оподаткуванню? Мені важко відповісти на це запитання, оскільки до формування цього списку Верховна Рада не має жодного відношення. Цей список формується Кабінетом міністрів і затверджується його постанова. Чому так сталося, ну, важко сказати. Я, пане Євгене, а поцікавтеся в прем'єр-міністра України, чому так сталося? Обов'язково. Я вам більше скажу. Вже низка депутатських звернень було направлено в Кабінет міністрів, власне, з цієї теми. Тобто чекаємо відповідей на свої депутатські звернення, і тоді вже більш предметно можемо про це поговорити. Ну, тоді вже більш предметно, як буде відповідь, ми вас обов'язково долучимо до нашого ефіру, тому що нам самим цікаво, як так сталося. Наразі дякуємо вам, пане Євгене, що ви знайшли час і можливість сьогодні з нами поспілкуватися. Євген Петруняк, народний депутат України, член депутатського об'єднання «Розумна політика», був з нами на прямому зв'язку, пане Олеже. Наскільки суттєвими для бюджету є згадані ініціативи? Ну, дивіться, ми ж тільки щойно з вами обговорювали механізм автомобільної мобілізації, та транспортної мобілізації. Ну, вже ми отримали відповідь на питання, що Кабінет міністрів вносить правки. Ні, дивіться. Роз'яснення дає. Ні, дивіться. Кабінет міністрів може вносити роз'яснення, але існує норма закону, яка дозволяє на сьогоднішній момент місцевим органам влади. А тепер уявимо собі, що є якась компанія, яка... скупила і поставила, ну, компанія, яка торгує вживаними автомобілями. От про яку, наприклад, нам шановний пан депутат говорив про 15 мільйонів доларів щомісяця податків. Uh-huh. Уявимо собі, який у цієї компанії парк автомобілів, які поставлені на облік і в МРЕО, і в ТЦК. Ну, до кого прийде ТЦК задля цієї автомобільної мобілізації? Ну, безперечно, не до фізичної особи, який буде триматися за свою там другу машину. Він прийде до цієї компанії, у якій там парк стоїть, напевно, машин 20-30. Це ж не одна машина, правда? Вони всі стоять на обліку, вони всі обліковані у ТЦК СП. Тому в даній ситуації я розумію, що є певне зацікавлення з цих компаній для того, щоб це питання вирішити. Для них тоді ці автомобілі автоматично стануть товаром, і їх не треба буде реєструвати, і вони зможуть далі продовжувати свою бізнес-діяльність. Угу. Це з одного боку, а з другого боку ми побачили зацікавлення певних народних депутатів, щоб допомогти цим компаніям вирішити цю проблему. Ну, тобто в даній ситуації це все логічно. Але коли ми з вами говоримо про саму ідею, я думаю, що вона є абсолютно правильна. Чому?
Тому що коли ми з вами говоримо про... Зараз про яку ідею? Мова йде про, власне, про цей законопроект, який, 90-85. Та, який проголосований в першому читанні. Дійсно, оцей весь бюрократичний мотлох, ті величезні черги, які в тому числі і створюються тим, що подібним компаніям треба переоформлювати на себе, потім ще раз знімати, ще раз переоформлювати. Ну, це дає роботу, безперечно, МРЕО, але я не думаю, що вони і так цієї роботи не мають додаткової. А є взагалі розуміння, скільки на рік автомобільний бізнес приносить державному бюджету? Дивіться. От якісь цифри. Ну, грубо, 700 тисяч автомобілів було перереєстровано. Ми ж почули цю цифру, так, правда? Якщо приблизно з одного автомобілю, ну, хай сплачується у вигляді податків цифра десь порядку 10-15 тисяч гривень, навіть якщо так. От давайте ми грубо прикинемо, що мова йде про, ну, десятки мільярдів гривень. Тобто це є надзвичайно серйозний бізнес, який має приносити в бюджет надзвичайно великі кошти. Тому що, ще раз повторюю, у нас з вами вся дохідна частина державного бюджету, це 1,7 трильйона гривень на рік, спрямовується на безпеку оборони. І чим більше там буде грошей, тим більше ми спрямуємо на безпеку оборони. І чим, тим більше буде в нас можливість купляти свої автомобілі, так, на потреби у власних виробників. У власних виробників на потреби фронту. Пані Ларисо, з інновацій, які вже впроваджені у вашій галузі під час війни, це, власне кажучи, можливість теорію вивчати онлайн. Так. Наскільки взагалі це позначається на знаннях майбутніх водіїв? Дивіться, тут думки розділяються, онлайн і офлайн навчання. Комусь краще навчатися онлайн, комусь краще навчатися офлайн. В нас проходять живі лекції, в нас підготовлені викладачі. Людина може під час заняття будь-яке запитання задати викладачу, і він відповідає. Тобто, ну, ми не бачимо якоїсь проблеми в онлайн-навчанні. Ну, глобальної різниці, я так розумію, нема. Глобальної що так, різниці що так, нема. Людина, яка хоче навчатися, так, вона, як правило, навчається. Все а є залежить, ще якісь інновації? Це залежить від мотивації людини. Нас... Людина, якщо хоче, вона вчить. Так, ми завжди готові на всі питання, які нам задають наші учні. Ми під них підлаштовуємося зараз. І які новації ще? Ну, навіть теорію ж можна здавати без проходження, ні, власне, ну, кажучи. Це ж не від нас залежить. Це ж зараз... Іспит все рівно приймає поліція. Да. Хто навчить, школа не приймає. Ну, звичайно, людина... Така собі новація, пані. Така собі новація. Так, я згодна. Людина, коли йде на навчання, теоретичне навчання, тут мова йде про теорію, я зрозуміла вас, людина по новим правилам, вона може здавати сама навчатися. Вона проходить сама підготовку до теоретичного іспиту. Потім вона все рівно йде в сервісний центр і вона там здає іспит. Ну, так, зрозуміла ситуація. Ну, але... Новація умовна. Все рівно треба вчитися хоч так, хоч онлайн, так, хоч онлайн. Але все-таки, коли людина вчиться у фахівця, коли вона вчиться у школі, ну, людина, вона все рівно орієнтована, мені здається, більш на навчання, тому що, ну, сама себе людина мотивувати навчатися, ну, мені здається, це важко. Зрозуміло, ви всі закликаєте вчитися в автошколі Зебра. Так, це правда. Цікаво, до речі, а чи з'явилася тенденція за останні роки саме проходити практичні навчання на електромобілях? Ви знаєте, такі запити в нас є. А автомобіль електро є у вас? Ні, на жаль. Запити є, автомобілів немає. Запити нема. Є, але, на жаль, автомобіля немає. Ну, пане це Олеже, залежить... я думаю, що ви зараз виступите, ну, з якоїсь ініціативи. Ну, шановні, це залежить від, прибутків автошколи, тому це, ну, не таке дешеве задоволення.
Але ж можна якось надати в користування електромобіль? Є у вас там автомобілі з пробігом чи якісь там інші? Можна якось допомагати автошколам? Так, звісно, і можна навіть і контракти заключити для цього. Бо насправді володіння електромобілем, його потрібно теж освоїти, навчитися. Бо це трішки інший підхід, ніж володіння авто на ДВС. Ну. Тому, звісно, мені здається, що взагалі зараз це буде звучати як жарт, але це насправді так і є. Для електромобілів мені взагалі здається, що потрібно додаткову категорію вводити. Це все спричинено тим, що зараз електромобілі, вони занадто потужні. Тобто зараз можна за 25 тисяч мовних доларів купити автомобілі, які може їхати 3,5-3,9 секунду в 100 кілометрів розганятися. Це занадто велика потужність, і якщо майбутній власник тільки-тільки отримав свої водійські права, і при цьому він має такий собі швидкий мустанг, який може їхати 35 в сотню в місті, ну цьому треба теж навчати, мені здається. Так, але бачите, автошколи не є надто заможними, щоб мати можливість купити автомобіль електро. Ну, такого можливо, класу, так. Так, власне такого кажучи, класу, можливо, так. Це питання якось варто вирішувати чи в оренду, чи подумати, якщо власники електрокарів зацікавлені, автомобільні мається на увазі, в тому, щоб навчалися більше людей купляли, ви вважаєте в цьому проблему, то може варто її якось вирішувати? Це да, але зараз і в тому числі ринок електромобілів, він настільки розвинутий, що дає можливість обрати електромобіль, починаючи від 6,5 тисяч доларів, там і далі, звісно, захмарні ціни Київ-100 є, але при цьому можна за 10-15 тисяч стати власником гарного, надійного електромобіля. Наприклад, Nissan Leaf. Nissan Leaf, насправді, зараз ціна починається з 6 тисяч. Угу. Якщо ми говоримо про 10-15, наприклад, і візьмемо там китайський ринок, це може бути автомобіль з запасом ходу на 300 кілометрів, з потужністю двигуна на 200 кінських сил, ну і повноцінним там гарним салоном, це невеличкий SUV. Можна зараз в такі гроші по ринку, у нього зараз така вартість. Да. Ну, про електрокари поговоримо трошки далі. Майже 40 тисяч, саме стільки нових електрокарів освоїли українські дороги у 2023-му. Попри війну, рік став рекордним за кількістю ввезених в Україну електромобілів. У 2021-му до Великої війни показник був у четверо менше. За даними Open Data Bot, найбільше зареєстрували їх на Львівщині. Чому зріс попит? Почуємо. Згідно законодавству, електрокари не обкладаються ні акцизом, ні ПДВ, ні митом. Тому на сьогодні возити електрокари – це вигідно. Звичайно, можна возити електрокари із Європи, але з Європи якраз возиться невелика кількість електрокарів. Чому? Тому що французький або німецький завод, він зобов'язаний продати певний відсоток своєї продукції саме в Європі, електрокарів я маю на увазі. І лише тоді він отримає певні пільги від уряду. Тобто він не зацікавлений продавати їх в Україні або в інших країнах, він зацікавлений продати в Німеччині, Франції, тим більше ви знаєте, що там в різних країнах по-різному, але через пару років вже в деяких країнах буде заборонено продавати взагалі автомобілі з ДВС. Пільга для електромобілів діє до 2026 року. Відтак їх ціна зросте щонайменше на 20%. Було звернення і митних органів до відповідних гілок влади в Україні з пропозицією скасувати пільги на електрокари. Але це звернення залишилось без розгляду. Які аргументи в цьому, ну, мені це невідомо.
Пане Олеже, в мене до вас багато питань, як ви розумієте, по цій темі, але наразі поцікавлюся у вас, пане Олеже. Який економічний ефект мало би, власне кажучи, належне оподаткування електрокарів на рівні з бензиново-дизельними автомобілями? Дивіться, якби зараз ввести весь перелік оподаткування, який має машина з двигуном внутрішнього згорання, то я думаю, що електрокар би суттєво програвав цю конкуренцію просто тому, що, по-перше, є великі проблеми із забезпечення інфраструктури для заряджання. На сьогоднішній момент є великі проблеми, пов'язані із сервісом. Тому для того, щоб максимально зробити сприятливим для населення купівлю електрокарів, були введені оті, скажімо, пільги, про які от тільки що говорив пан Назаренко, власне, мова йде про акциз, мова йде нульовий, мова йде про податок на додану вартість нульову, і мова йде про нульове мито. Тобто на сьогоднішній момент це максимально сприяє купівлі електрокарів, і якщо ми уважно подивимося, то парк автомобілів на електричній тязі у нас різко збільшується. До речі, аналогічна ситуація є у Європі. І вони взагалі планують наростити в парк автомобілів на електричній тязі на протязі наступних 5 років практично в 3-3,5 рази їх подвоїти, ну, збільшити. Тому, як на мене, це є загальноєвропейська тенденція. І якщо ми з вами йдемо в Європу, то, напевно, такі пільги будуть лишатися. І я думаю, що кількість, скажімо, автомобілів в побуті буде збільшуватися електричних. Питання, ще раз говорю, питання у відповідних умовах для заряджання, питання в ємності батареї, тому що є певні питання, пов'язані із, до речі, новітні автомобілі, в тому числі і виробництва Китаю, вони збільшують загальний обсяг пробігу на одній зарядці. Так що наука не стоїть на місці, виробник не стоїть на місці, ну і, відповідно, виробник створює належний сервіс. Ну, дивіться, скільки Тесла вклала грошей для того, щоб Ілон Маск, для того, щоб встановити суперчаржі по зарядці практично по всій Тесла території. Тесла вклала грошей, але показники у Тесли впали за останній рік в продажі 1,5 рази. Тому там що є багато інших причин. Безумовно, я розумію, що ми про це можемо присвятити навіть окрему програму. Але з позицією Ілона Маска ми цього робити не будемо останнім часом по відношенню до нас, до війни в Україні. У мене ще маленьке уточнення. Тобто, відсутність цього податку, пане Олеже, це виключно українська ініціатива, чи все-таки це умови Євросоюзу, до яких ми прагнемо? Ні, оті речі, про які ми зараз з вами говоримо, це є на сьогоднішній момент українська новація. Коли ми з вами говоримо про Європейський Союз, в кожній країні є свої особливості. В кожній країні є свої механізми. Більше того, ми з вами вже, напевно, всі чули про те, що американці в 2 рази збільшили податки на електромобілі, які заходять з інших країн, там, зокрема, з Китаю. Європа почала антидемпінгові розслідування, які можуть обернутися достатньо великими митами з приводу завезення на європейський континент китайських електромобілів для підтримки вітчизняного європейського виробника. Тому в даній ситуації кожна країна сама формує ідеологію оподаткування по автомобілях. І якщо в країні є власний виробник електромобілів, то все створюється для того, щоб він якомога краще розвивався і у нас поки що власного продуктів виробника немає. На жаль. А що у нас є, пане Олеже? І чи готова ваша компанія до повноцінного оподаткування? Чи ви залишитеся оптимістом, як наш пан Олег, і вважаєте, що цього в принципі не буде? Бо, до речі, ринок електрокарів за час війни збільшився в продажах? Так, він збільшився і він суттєво збільшився, і саме відсутність додаткових податків і призвела до того, що почали масово купувати електромобілі. Але, звісно, ринок і клієнти теж очікують те, що прийде час з податками, що це буде обкладатися. Зараз є така тенденція, хочуть всі впригнути, знаєте, на останню ступеньку. Ну, ще маємо 2 роки. Ще маємо, так. Да, але ж можуть в будь-який час відмінити дію і почнемо завтрашній день і вже з податками, насправді.
Статистика продажів. Можете нам порівняти, коли до повномасштабного вторгнення і зараз? Вона фактично зросла минулого року, коли пішов такий певний тренд, коли на ринку з'явилися технології, які забезпечують пробіг одного автомобіля 300, 400, 500 кілометрів. Люди більш освіченіше стали в цьому і більше почали довіряти електромобілям з приводу того, що вони зможуть закривати і щоденні потреби. Бо технології зараз дуже стрімко розвиваються. Зараз електромобіль фактично можна прирівняти до гаджету, до телефону, який тільки вчора з'явився, а вже через декілька днів з'явилося чергове оновлення. Зараз саме так весь світ розвивається в технологіях, які в тому числі використовуються в електромобілях. Україна почала виготовляти електрокари. Саме так, з такими заголовками були статті у 2022 році. Що знаєте про це ви? Можливо, ентузіасти, які щось експериментальне, перші автомобілі зробили. Можливо, якась локалізація часткова, але на даний час мені невідомо про електромобіль, який завод Таврія. Слухайте, це ж піар якийсь, мабуть. Ви в це не вірите, так? Я в це не вірю, але я вірю в те, що в Україну прийдуть інвестиції, і ми зможемо зробити. Бо науковий потенціал, який присутній в Україні, він просто космічний. У нас генії є, які можуть підняти це виробництво, лише дати можливість і стимул з боку держави. У нас є безліч світлих голів, які могли би підняти реальне виробництво електромобілів в Україні. А розвійте, будь ласка, ті міфи, які відомі про електрокари. Наскільки вони відповідають дійсності? Наприклад, у нас інфраструктура не прилаштована до електрокарів. Можна купляти електрокари тільки у великих містах або тим, хто має будинки. Максимальний заряд потужності батареї електрокара – це максимум 300 кілометрів, і інших наразі немає. Що ще знаєте ви або, власне кажучи, і прошу вас підтвердити чи спростувати все, що назвала я. Інфраструктура у нас в Україні дуже сильно розвивається інтенсивними кроками, і це пов'язано з тим, що все більше і більше з'являється електромобілів, але знову ж таки це приватна ініціатива, це приватні інвестори, приватний бізнес, які інвестують гроші в встановлення зарядних станцій. На жаль, з боку держави у нас зараз це питання не врегульовано, немає підтримки діючого бізнесу. Хоча і виробництво зарядних станцій, як предмет, як товар, да, як інновація, в Україні теж існує. І можна було би підтримувати. І це пришвидшило б встановлення і розвиток інфраструктури. На даний час власник будь-якого електромобіля сучасного може за один день проїхати спокійно 1000-1500 кілометрів, при цьому заряджаючись на публічних зарядних станціях. Зрозуміло. Який час зарядки? Давайте розрахуємо дорогу Київ-Львів. Так. Значить, дорога Київ-Львів – це приблизно 550 кілометрів, не приблизно, а майже точно, так? Так. За скільки, за який час я доїду, мовно, до Рівного, і я маю зарядити у Рівному автомобіль? Скільки часу він буде заряджатися? Все залежить від того, з якою швидкістю ви будете їхати. Якщо ви будете рухатись середньою швидкістю 90-100 кілометрів, то вам автомобіля, який коштує по ринку приблизно 30 плюс тисяч доларів, достатньо буде проїхати на одному диханні. Тобто вам дома... 500 кілометрів. Так, все вірно. Добре, якщо ви будете рухатися... Так, якщо я люблю швидше їздити, 130. Вам під Луцьком потрібно буде зробити зупинку. Під Рівним. Під Рівним, так, дякую. Під Рівним зробити зупинку на 40-50 хвилин, підзарядитися і поїхати далі. Але за умови, що коли ви... Там стоїть суперчардж. Да, і що коли ви почнете... Це, очевидно, заправки Сокар мають. В тому числі Сокар. Зараз багато хто з бізнесів встановлює зарядні станції. Наприклад, з Києва до Житомира зараз там, мабуть, 5 локацій, де спокійно можна зарядитися з потужністю 100 плюс кіловат. Тому зараз розвивається це все. Дякую. Я маленька репліка. Так, прошу, безперечно, добре було би, коли ви б під'їхали і
стоїть вільний зарядний пристрій. А якщо ви під'їхали і стоїть черга дві машини, то у вас буде не 45 хвилин, а 45 хвилин помножити на 3. І усе того вірно. Дорога до Львова зросте в два рази. Так. Але тут я готовий сперечатися, бо зараз знову таки сучасна тенденція призводить до того, що вже це не просто один зарядний пристрій, а це хаб. Тобто 4 зарядних станції в одному місці суперпотужні, і де одночасно може заряджатися до 8 автомобілів. Ключова проблема, пане Олеже, це все-таки зарядні станції, тому так, стимулюйте так. виробників до того, щоб їх ставало більше. Ключова проблема – це наявність електричної енергії і відключень вієрових. До речі, дуже актуальна я проблема. Звичайно. Не знаю, як вас, але в мене в будинку зараз немає світла. І в мене. А якщо у вас був би електромобіль, ви змогли би свій будинок заживити від електромобіля? Це майже підкупило мене. Аби потрапити до своїх нових власників в Україні, автівки долають різні перепони на шляху за кордоном. Як від початку повномасштабної війни везуть автомобілі та які логістичні зміни пережив ринок імпортних авто, почуємо. Якщо раніше всі автомобілі йшли в Одесу безпосередньо, то змінилась логістика після блокування Одеси, і автомобілі відразу пішли або на Бременхахен, або на Констанцу ту ж, в ті порти. Румунські, грецькі, німецькі. І потім вже завозились автовозами в Україну. І зрозуміло, що це набагато складніше і дорожче. Те, що, скажімо так, світові заводи пішли на зустріч державі Україна і українцям, і навіть трошки зменшили відпускні ціни на автівки, які йшли в Україну, для того, щоб ціни на них не росли, незважаючи на те, що сама доставка виросла до 1,5-2 тисячі євро на кожній автівці. Тому ці моменти після блокування польських кордонів теж сталися зміни в логістиці. Багато дуже імпортерів почали відправляти автомобілі залізничним транспортом до Закарпаття, а потім уже по територію, тобто завозити їх в той же там Ужгород залізничним транспортом, який Польща не блокує, а потім уже розвозити автовозами по Україні. Глядачам нагадаю, що повну версію інтерв'ю з головою Всеукраїнської асоціації автомобільних імпортерів та дилерів Олегом Назаренком дивіться в ефірі ТАК ТІВІ у суботу о 19:00. Валентин Мусієнко, директор ТОВ «Ньютон Автомісто», доєднується до нашого ефіру. Доброго вечора, пане Валентине. Пане Валентине, там чуєте нас. Який попит на автівки ви спостерігаєте нині і який клас машин в українців в пріоритеті? Дивіться, щодо попиту, в цілому ми можемо констатувати, що попит показує тенденцію до сталого зростання. Якщо порівнювати, наприклад, з падінням ринку там у 2022 році, сегмент був там близько 44 тисяч нових автомобілів, то прогноз на 2024 рік вже від основних операторів це 77-85 тисяч. Щодо сегменту, класично залишається найбільш таким затребуваним, це сегмент SUV, тобто кросовери, повноприводні, передньоприводні, там, в такому плані. Якщо брати помодельно, то це SUV-сегмент і, відповідно, по коштам, то це загальний такий volume об'єм, тобто середньоцінова категорія автомобілів. Який портрет нинішнього покупця автівок? За якими критеріями українці у війну обирають собі автомобіль? Не сказав би, що значно змінився портрет покупця. Тобто все одно на першому місці залишається вирішення поточних завдань кожного покупця і закриття його поточних потреб. Єдине, що можливо, збільшилася частка саме бізнесу, порівнянні з розрядними продажами, через те, що частина бізнесу має релокацію і потребує там нових транспортних рішень, частина бізнесу закуповує та передає автівки для потреб Збройних сил. Тому можна констатувати, що доля бізнесу виросла.
Але в цілому портрет роздрібного покупця залишився сталим, той самий, що був до війни. Тобто це категорія людей там, від 25 до 50 років. Як правило, це самозайняті особи, які мають там якийсь бізнес власний, малий, середній і так далі. В основному зараз купляють автомобілі жінки чи чоловіки? На кого, власне, оформляється автомобіль? Більшість все одно залишається це чоловіки, але доля жінок так само виросла. Угу. А як нині завозяться автівки до України і що найважче у цьому процесі? Ми обговорювали з паном Олегом Назаренко, що проблеми з портами, проблеми з кордоном, власне кажучи, польським кордоном. Як зараз відбувається цей процес? Дійсно, це виклики, з якими стикнулася більшість операторів ринку, тобто на початку там 23-го року, ну протягом всього 22-го, на початку 23-го, в кінці 23-го після блокування там кордону. Але мені здається, наразі це питання більшості операторів вирішено через те, що дилери можуть розраховувати на досить об'ємні склади вже в Україні. Вони були там релоковані, змінилися їх місце. Плюс багато хто адаптувався. Дійсно використовується портова інфраструктура Європи. На території Європи створені певні логістичні хаби. Як казав пан Олег, з нового, що було задіяно, це дійсно залізничні перевезення. Тому таким чином вдається забезпечити своєчасний повний обсяг складів в Україні. Тобто автомобілі є, вони доступні. Єдине, що можливо, термін поставки там індивідуальних комплектацій виріс, якщо раніше складав там 3-4 місяці, наразі може до півроку займати. Дякую вам, пане Валентине, за роз'яснення і дякую за вашу роботу. Валентин Мусієнко, директор ТОВ «Ньютон Автомісто», був з нами на прямому зв'язку. Найбільші автобренди почали покидати Росію один за одним після 24 лютого 2022-го. Які наслідки відчула країна-агресорка через втрату сегменту іномарок – далі. Я не знаю, наскільки це вдарило по російській економіці, да? Тому що... але це вдарило по російській так званій еліті, яка звикла пересуватися на розкішних автівках. І я вважаю, що це позитивний крок, тому що ви ж бачили, як біситься той же Медведєв, коли в нього конфіскували французькі виноградники, да? Як там інші. Це санкції працюють в цьому сенсі. І вони ж, бачите, їхня псевдоеліта намагається оминути ці санкції і через деяких українців, які, на жаль, продають їм автівки, сприяють ворогу, і через ті ж нейтральні країни, які 86 разів збільшили імпорт автомобілів з Китаю. Пане Олеже, чи справді вихід відомих автобрендів вдарив по економіці Росії? В дійсності вдарив. Угу. Давайте ми згадаємо, в якому вигляді були присутні відомі автобренди на російському ринку. Вони були присутні у вигляді хай часткової зборки автомобілів на території Російської Федерації. Так, заходили машинокомплекти, але вони збиралися в Російській Федерації, створювали робочі місця. Концерн Рено взагалі, по суті, разом із АвтоВАЗом активно збирав достатньо велику лінійку автомобілів з, ну, власне, по суті, виходячи із технічних можливостей концерну Рено. Все те, що туди заходило, всі ті запчастини, які йшли під егідою Рено, вони ставали в російські автомобілі і таким чином покращували їх якість. Зараз, після виходу світових брендів з Російської Федерації, їх місце на російському ринку повністю зайняв Китай. Але Китай не створив жодного спільного підприємства по виробництву китайських брендів на території Російської Федерації. І на тому дякуємо. Йому це не потрібно.
Тобто на сьогоднішній момент жоден автомобіль, окрім преміум-класів Auris, там по спецзамовленнях, і то з величезною долею комплектуючих китайського виробництва, все останнє, що сьогодні присутнє на російському ринку, приходить повністю в закінченому товарному вигляді виробництво Китаю. Так що от сьогодні такі особливості, а що це означає? Це означає, що в Російській Федерації повністю щез власне виробник автомобілів. Ну, і це суттєво ті бренди, що на сьогоднішній момент там певний сегмент лишився по АвтоВАЗу, але це дуже невеликий сегмент ринку, який повністю подавлений китайцями, просто тому, що ну, російський виробник точно не може конкурувати з Китаєм ні з якої точки зору. Дмитро Вільчинський, благодійник та керівник проєктів, доєднується до нашого ефіру. Доброго вечора, пане Дмитре. Доброго вечора. Майстерня на колесах для Збройних сил України – це неймовірна ініціатива і вкрай необхідна нині справа. Розкажіть, будь ласка, про затребуваність майстерні зараз і з якими викликами маєте справу. Бачу, ви знаходитеся біля чудового автомобіля. Розкажіть, що це? Це один із наших екземплярів мобільної майстерні «Локер» на базі «Хамві» американського військового позашляховика. З приводу потреби, максимальна потреба. Зараз дуже багато дронів, які все бачать згори, і всю техніку потрібно ховати десь в лісочку. За рахунок того, що дуже велика кількість інструменту можна вкласти в таку машину і легко сховати в лісочку. А така машина, вона є броньованою, чи вона має якісь всередині спеціальну комплектацію? З якої машини вона перероблена? Саме це з Хамві, але можливості є робити такі майстерні на базі будь-якого пікапу. Всередині дуже велика кількість спеціального інструменту і обладнання, завдяки якому можна ремонтувати як FPV-дрони маленькі, так і велику броньовану техніку, наприклад, танки. Ну, це дуже круто виглядає. І скажіть, будь ласка, з якими автівками найчастіше виникають проблеми у хлопців на фронті і чому, на вашу думку? З усіма автівками виникають проблеми на фронті, як то маленький пікап або седан, і велика вантажна техніка, і велика броньована техніка. Виникає вона тому, що дуже багато її експлуатують. Її потрібно оперативно обслуговувати. Завдяки таким майстерням обслуговувати можна будь-де в польових умовах і робити, виконувати навіть дуже великі роботи. А скільки у вас таких майстерень є в наявності? Скільки майстерень у вас, пане Дмитре, є в наявності? Ми їх виготовлюємо, замовляємо під військових, під замовлення. На зразі вже передано більше 30 машин і досить велика кількість в роботі, яка найближчим часом поїде до наших захисників. Наприклад, як цей «Хаммер». А як вдається збирати кошти на ремонт і хто допомагає вам, власне кажучи, з фінансовою стороною? І чим вам допомагають? І чи є у вас потреба, чи залучаєте ви українців до допомоги, щоб вам донатили на такі чудові автівки? Ну, мені здається, що 99% всіх українців долучаються до зборів, досить великих зборів. І завдяки саме українцям, небайдужим українцям, у нас є можливість робити такі машини і передавати їх на фронт. А що вас мотивує, пане Дмитре, робити те, що ви робите зараз? Скажіть, ви хочете прокидатись зранку без тривог вночі? Я, звичайно, так. І на своєму місці намагаюся робити щось корисне і наближати нашу перемогу, принаймні, як інформаційник. От. І це нас мотивує робити все задля перемоги України.
Дякую вам, пане Дмитре, і за вашу мотивацію, дякую і за вам. Вашу роботу, і за те, що знайшли час і можливість долучитися сьогодні до нашого ефіру. Натхнення вам у допомозі для наших героїв. Дмитро Вільчинський, благодійник, який, власне кажучи, керівник проєктів, продемонстрував нам таку мобільну майстерню для Збройних сил України, був з нами на прямому зв'язку. Контракт з Міністерством оборони на постачання такої техніки. І гарне думаю, питання. Так, і думаю, що він би відповів – ні. Ні, я теж так думаю. Ось вам, так, ось вам оті реалії, в яких ми сьогодні… А ця техніка в реальній дійсності потрібна. І ви бачите те, що нам продемонстрували? У нас, відверто зізнаюся, вперше таке включення, коли людина просто демонструє нам свою роботу. Ну, типу реклами, це так, це добре. Ну, знаєте, навіть не сприймаю це за рекламу, тому що це круто, що у нас хлопці придумують отакі от речі, які допомагають ремонтувати автівки для наших захисників. А як їх інакше ремонтувати, пане Олеже? Так, власне, я ще раз повторюю, це надзвичайно потрібна річ. І я був би дуже щасливий, якби хлопчинка це й сказав. А в нас є контракт на постачання там 40-50 машин з Міністерством оборони. І ми отримали вже попередню оплату на виробництво цієї техніки. Я би зрозумів, так, дійсно, це дійсно визначено як потрібне. І дійсно Міністерство оборони знайшло гроші для того, щоб профінансувати подібну річ. Але, на жаль, маємо те, що маємо. Маємо те, що маємо. Пані Лариса, як ви оцінюєте таку ініціативу? Чи є у вас якась автомобільна майстерня для своїх автівок, які ви користуєтеся? Ну, це ініціатива, вона прекрасна. Я навіть хотіла після ефіру звернутися до вас. Можливо, тут є можливість якось задонатити. Ну, на перемогу. Я обов'язково ми зв'яжемося з хлопцями, так, і так, ми це питання вирішимо, тому що це дійсно важлива справа. І якщо так, ми можемо всі разом чимось цим хлопцям допомогти, то є, власне кажучи, це корисно. Але, власне, за вашою інформацією, чи є попит, власне, на те, щоб навчатися навіть їздити, от мене цікавить, на механізованій коробці передач. Так, тому що військові в основному потребують механізованої коробки передач, так, а в нас всі люблять автомат. І я, чесно кажучи, в тому числі. В нас попит на механічну коробку передач перевищує попит на механічну. Зараз, я перепрошую. Механічно перевищує автоматично. Ну, в нас зараз практично більшість жінок вчаться, але жінки вчаться на механіці. Це круто, звичайно, що викликає питання, чому жінки вчаться на механіці. Ну, особисто мені некомфортно їздити на механіці. Мені теж некомфортно. Я навчалася їздити на механіці, але відколи живу в Києві, перевчилася їздити на автоматі. І мені, я вже не хочу назад повертатися на механіку. Ну, я з вами згодна, я теж не хочу. Пане Олеже, повернемося до питання Китаю. У вас китайський виробник. Так. Який співпрацює з країною-окупантом? Ні. Так? Ні. Це ви мені скажіть і? Ні, кажу. Ні? Ні. Насправді, ніхто з китайських виробників, ті, що користуються популярністю в Україні і громадяни купують ці електромобілі, вже немає прямих контрактів з Росією. Бо, наприклад, у нас в Україні замовляють там Volkswagen, Honda. Це автомобілі, які теж виробляються в Китаї. Але при цьому ці виробництва і офіційне представництво, вони пішли з території Російської Федерації. Тобто, чи правильно я зрозуміла, що всі автомобілі китайського виробництва, які зараз є в Україні, користуються популярністю? Користуються популярністю, так. Дякую. Не є і не співпрацюють з Російською Федерацією. Так, я правильно розумію? Так. Це позиція принципова і категорична. Ви її досліджували, чи це, власне кажучи, ну, ви так думаєте? Жодного громадянина Російської Федерації неможливо заборонити йому купити сірим імпортом, да, через Казахстан там, завести собі автомобіль. Але офіційно, наприклад, Volkswagen, BMW, які мають свої потужності і виробляють автомобілі на території Китаю, які українці теж окупають, там офіційно не представлені зараз.
Це гарна інформація, тому що я насправді думала, що і запитувала пана Олега, що робити з тими китайськими виробниками, може їм заборонити сюди взагалі постачати автомобілі. А якщо вони чемні, то хай працюють далі і розвивають електрокари в Україні. Панове, час нашого ефіру невблаганно завершується. Я ж сьогодні вам дуже дякую за активну дискусію, за те, що ви долучилися до обговорення такої важливої теми. Пане Олеже, вам, пані Ларисо, вам. І дякую, що власне ми розібралися в цьому важливому питанні для всіх українців. І сподіваюся, що кожен після цієї програми для себе власне зробить правильні висновки, на якому автомобілі їздити і який купляти в свою сім'ю. Незважаючи на війну, українці розуміють, вміння керувати автівкою життєво необхідне, а тому має бути доступним, як і, зокрема, можливість придбати транспортний засіб. Бо для нас в умовах війни автівка – це не предмет розкоші, а інколи річ, яка рятує життя. А звичайний донат чи переданий на фронт автомобіль може зіграти основну роль прискорення та вивести нас на дорогу до перемоги. Людські дороги перетинаються в цій студії в цей непростий для України час. А кожне втрачене життя назавжди залишиться в наших серцях. Вічна пам'ять тим, хто дивиться на нас із неба. І слава тим, хто бореться за наше майбутнє. Дякую, що були сьогодні з нами. Бережіть себе, бережіть своїх рідних, і разом ми збережемо Україну. Слава Україні!